она счастливіша в світі. Рука моя жила в твоїх руках. Вона принишилась, як маленька мишка. Вона боялась налякати рай, в якому щастя вже було наближу. Воно, як дощ, лилося через край. Ми йшли, обличчя плакали дощами. Ми бігли понад світом дощовим. І щось таємне коїлось між нами, чого нам не збагнути й самим. Від крапель змокло вже твоє волосся, в очах волога найсолодших сліз. І мені на мить однісіньку здалося, це я сама дощем літаю скрізь. Це я почуся по твоїх долонях. Це я тобі на груди упаду. Це я, м'яка й жорстка, неначе соня, з собою відведу твою біду. Це я примушу тобі сміятись, зволожую сухі твої вуста. Це я із присмаком гіркої м'яти, така складна і в той же час проста. Дощу цього забути вже не можна. Він одночасно щастя і світла ще. Як я заздрила краплині кожній і хотіла стати саме цим дощем.